ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом 13 годину. Російські військові обстріляли 4 громади Шосткинського району. Є пошкодження. Обікрав «Аврору» на 2 тисячі гривень. У Шосі судили громадянина Росії. В рамках екопроєкту в Ямполі діти посадили троянди і збираються облаштувати місце для відпочинку на природі. Тож минулої доби 8 липня рашисти гатили по Дружбівській, Серединобудській, Знопногородській та Есменській громаді з мінометів та ствольної артилерії. Загалом під російським вогнем опинилися 7 населених пунктів Шосткинського району. В селі Заріччя Знопногородської громади пролунало 8 вибухів від удару зі ствольної артилерії. В результаті обстрілу пошкоджено будівлю фермерського господарства. Обікрав «Аврору» на 2 тисячі гривень. Скориставшись тим, що персонал магазину не спостерігає за чоловіком, він тричі викрадав товари з торгівельного стелажу магазину. Про це повідомляє на межі з посиланням на Державний реєстр судових рішень. У судовому засіданні міста Шостка чоловік свою провину визнав повністю, пояснивши, що дійсно викрадав з магазинів «Аврора» товари для власних потреб. Суд врахував, що чоловік не має судимості, є пенсіонером та має інвалідність другої групи. Йому призначили випробування з визначенням іспитового строку – 1 рік. На центральній площі Ямполя з'явились нові насадження троянд. Їх висадили члени молодіжного центру «Дім», які реалізують у селищі екологічний проєкт. Про це кореспондентам на межі розповіла директорка Центру культури і дозвілля Любов Гарбузенко. Молодіжний центр «Дім» Ямпільського центру культури і дозвілля беруть участь у проєкті «Просвітницькі заходи, екологічне спрямування для дітей та учнівської молоді в селищі Ямполь нашої». Значить, цей проєкт створений у межах програми «Апшифт», яку у Сумській області реалізує громадська організація «Центр євроініціатив» у партнерстві з громадською організацією «Нова Полтава» за підтримки ЮНІСЕФ та уряду Норвегії. Значить, в цей проєкт пройшли 5 людей, так мовити, команда «Екопатруль» молодіжного центру «Дім». В рамках цього проєкту вони проводять різноманітні заходи екологічного напрямку. Ось, і сьогодні вони висаджували троянди, які надіслали, ну, згідно цього проєкту. Ось, потім планується ще у четвер і п'ятницю наші діти будуть проводити велику толоку, облаштовувати місце відпочинку, так називаємо ростовська бесідка, як на Ростов їхати, там є така бесідка. Ось, будуть проводити там толоку, прибирати місце, фарбувати, робити волейбольну площадку, місце для вогнища, мангал, ось, фарбувати, облаштовувати, ну, в общем, робити дах. Так, фінансується це все саме в рамках цього проєкту. Надсилаються матеріали і все, ось троянди приїхали до нас у Ямполь, і сьогодні ми їх висаджували в центрі селища. З перших днів повномасштабного вторгнення в Глухові діє центр психологічної підтримки, до якого безкоштовно можуть звернутися всі мешканці міста. Як розповідає Юрій Рябко, це ініціатива психологів міста, які добровільно зголосились допомагати глухівчанам. Про те, як опанувати себе в критичній ситуації, зокрема під час обстрілів, та як пережити втрату, дивіться в сюжеті з архіву «На межі». Людина відчуває вибухи. Її організм миттєво переключається в стан реагування активного, бігти або нападати у відповідь, да? І з цим щось потрібно робити. Ну, я завжди всім пропоную подумати, а де у вашому домі є безпечне місце. Для кожного відповідь різна. Ну, ми пам'ятаємо правила трьох стінок. У когось, можливо, хтось, можливо, вважає таким місцем, ну, десь під підлогою, не знаю, у всіх по-різному. Важливо, щоб ви самі повірили в те, що це є безпечне місце. Хоча б вам не потрібно зараз метушитись між вікнами і думати, куди себе подіти. Все, ви вже зрозуміли, що ви тут. Потрібно чимось зайняти своє тіло. Тіло активно реагує, воно реагує на небезпеку, є енергія. З цією енергією щось потрібно робити. Найелементарніше – якісь фізичні дії.
найелементарніше. Якщо ви просто лежите в кроваті і ви почули тривогу, сигнал тривоги, небезпеки безпосередньої нема, але організм вже вмикнувся і він реагує стресово, то зробіть і тут навіть, тут під ковдрою якісь дії активні, руками можливо побити, можливо локтями матрас, що завгодно. Важливо, щоб були фізичні дії. Якщо ж ви вже знаходитесь, встали, прокинулись, перейшли якесь безпечне місце, то, можливо, зробіть фізичні вправи, руками, ногами, рухи зробіть якісь, подихайте. Іноді сприяє заспокоєнню ковтання. Можна просто взяти там стакан з водою і маленькі ковточки робити. Якщо ви починаєте тремтіти, то замість того, щоб заспокоювати себе, краще навіть посилити тремтіння. Тремтять руки, зробіть так, щоб вони тремтіли ще більше. Якщо щось ще в тілі тремтіть, посильте цей сигнал. Це допомагає. Наступний крок – контролюйте власну уяву і власні думки. Усвідомте, які саме думки зараз у вас в голові. Якщо це думки про те, що зараз коїться щось катастрофічне, зараз відбувається щось жахливе, якщо уява вам малює якісь руйнівні образи катастрофічні, то з цим щось потрібно робити свідомо. Хоча просто спостерігаєте за цим і просто відпускаєте. Нагадуйте собі, що це тільки ваші думки. Спробуйте якось інтерпретувати не надто катастрофічно. Зі станом постійного психологічного напруження найкраще боротись, займаючись звичними справами. Це допоможе позбутись нав'язливих думок про небезпеку. Я дивлюсь на глухівчан і, чесно кажучи, радію. Бо я бачу в обличчях дуже різні вирази. Я бачу людей, які дозволяють собі посміхатись. І це добре. Коли глухівчани посміхаються, нашому ворогу зле. Вони розраховують на те, що ми тут будемо постійно знаходитись в напруженні, в тривозі, в страхах, в сльозах. Це нормально радіти життю зараз. І я розумію так, що серед нас є ті люди, які вміють це робити, попри все. А якщо ви залишились в місті Глухові, то, мабуть, ви для себе вирішили, що, можливо, це і не є найнебезпечніше на світі місце, але якось тут можна існувати і займатися своїми звичними справами. І от якщо ви займаєтесь справами, якщо ви знайшли якийсь сенс в тому, що ви робите, думки про небезпеку все ж таки йдуть на якийсь задній план. І це нормально. Займатися своєю справою – це, можливо, найголовніший рецепт ці ситуації. І безумовно, якщо є очевидні сигнали небезпеки, тоді на них реагувати. Просто я так думаю, що кожен має зрозуміти для себе, що ж для нього є сигналом небезпеки, на яку потрібно реагувати. Є валіза тривожна, так? От коли потрібно за неї хапатись. В усіх інших випадках займаємося корисними справами, допомагаємо ВСУ, допомагаємо один одному. Поряд є люди, яким значно гірше, ніж нам, якщо ми зараз з вами просто розмовляємо. Да? І думати про те, як можна допомогти реальними діями. Не думками, не емоціями, не власною ненавистю до когось, а любов'ю. То я думаю, що це нормальний варіант. А біль втрати близьких кожній людині доведеться пережити самостійно. Юрій Рябко радить звертатись до спеціалістів лише у випадку, якщо людина потрапляє у стан депресії, яка триває кілька тижнів. Втрата, як і радість, це звичайні речі для людського буття. І так, як і радість, людині смуток і тривога, і біль душевний, вони чомусь потрібні в житті. І ніхто, крім самої людини, на жаль, чи на щастя, пройти через біль втрати не може. І у більшості людей це відбувається природньо, само по собі, без всяких психологів і без будь-яких порад. А от ті люди, які є в оточенні, вони мають не заважати, а допомагати. А як можна допомогти?
не бути надокучливими, але бути рядом, бути поряд, пропонувати свою допомогу, іноді просто перепитувати, як ти, а чим я можу бути корисним, а чи хотіла б ти мені щось сказати, а як я можу тобі допомогти розрадити твої почуття. А сьогодні ми про це з тобою розмовляємо, чи сьогодні ми просто з тобою прогуляємось і не будемо про це згадувати? Мабуть, потрібно звернути увагу, що щось йде не так з цим процесом, якщо людина на кілька тижнів поринає виключно такий негативний стан, коли нема сил, коли нема бажання щось робити взагалі, коли зникає відчуття перспективи, погляд в майбутнє, коли зникають краски будь-які, кольори, і все видається тільки виключно в негативному кольорі. І все це триває кілька тижнів. От тоді, можливо, потрібна справді допомога, можливо, людина пішла в депресію, і тоді вже точно потрібні якісь фахівці – психологи, психотерапевти, психіатри.